Ти в новій країні, де все здається, ніби заблоковано. Відчуття, що ти випадково видали всі збережені файли і маєш починати гру з першого рівня. Але це легко виправити. Запишись на програму від премії герцога Единбурзького «Stand by me» і відкрий ментора, який мріє познайомити тебе з новими друзями, місцевими та українцями. Відкрий навички, які допоможуть досягти успіху в житті. Відкрий дружбу, міцну як сталь. Відкрий нове ком'юніті. Відкрий пригоди та незабутні спогади, які грітимуть душу ще довгі роки. Ставай частиною міжнародної родини премії герцога Единбурзького. Знайди своїх. Приєднуйся до програми «Stand by me» та долучайся до унікальної спільноти.